світ, який оточує нас, надзвичайний. Кожна країна безмежно цікава. Але для того, щоб мати можливість вільно подорожувати, спілкуватись з жителями будь-якої країни, бажано мати особливий ключик, який зможе відчинити дверцята, за якими заховані скарби спілкування. Так-так, справжні скарби. Такий ключик – це знання мови. Адже кожна мова світу – це перлина у коштовному намисті культури нашої планети. Вивчаючи мову інакших країн, ми стаємо не тільки жителями своєї країни, а ще й справжніми землянами, які вміють зрозуміти одне одного у будь-якому куточку світу. Напевно, саме тому є школярі, які і під час канікул знаходять час для надзвичайно цікавих занять з вивчення мови. Кожного століття є своя найпопулярніша мова спілкування між людьми різних країн. Були часи, коли людей об'єднувало знання латинської мови, а потім знання французької мови було обов'язковим для будь-якої освіченої людини. Навіть були спроби створити штучну мову, яка проста у вивченні та змогла би стати міжнародною. Есперанто. Але у 21 столітті основна мова спілкування або комунікації у світі є саме англійська мова. Чому? Відповідь підкажуть статистичні дані. Англійською говорить більше ніж в 100 країнах світу, а це приблизно 1 мільярд 500 мільйонів людей. Ще 1 мільярд людей вивчають англійську мову. Уявіть, 75% усіх листів та листівок у світі пишуться саме англійською. А ще знання англійської мови забезпечує доступ майже до всієї інформації у світовій мережі інтернет, так як на більшості веб-сторінок інформація подається саме англійською мовою. От вам і секрет, чому стільки школярів свій дорогоцінний літній час приділили англійській мові. Вчитель, наставник, саме він був тим магнітом, який примагнітив цих дітей на довгий час. Тарас Малюжинський вже третій рік поспіль влітку знаходить час і гроші, щоб сісти на літак та подолати тисячі кілометрів від Канади до України. І не просто прилетіти у гості, а для того, щоб саме в Тернополі навчати дітей англійській мові. Про ці літні уроки ми відшукали багато статей в інтернеті. Але цього літа телевітамінки особисто поспілкувались з тим цікавим чоловіком. Thank you.
Але, на жаль, на нашій чарівній планеті Земля завжди є куточки, де чути вибухи та постріли, де гинуть люди і діти, тварини та дерева. Руйнуються не тільки будинки, а нищиться мир та спокій багатьох сімей. Війна та мир в Україні. У дітей є на це свій погляд. На уроках пана Тараса діти не тільки малювали, а ще гралися в ігри, співали пісні англійською мовою і знайомились з країною Канадою, яка стала для Тараса Малюжинського батьківщиною. Але своє коріння рід пана Тараса має саме тут, на Тернопільщині. І тому для цього чоловіка стало важливою справою будувати такий інтелектуальний мостик між Україною та Канадою. Країна на півночі Північної Америки, Канада, складається з людей різних національностей і вміє спілкуватись не тільки англійською, але й французькою мовами. Ці дві мови мають статус державних мов Канади. За час навчання юні тернополяни добре вивчили слова гімну Канади англійською мовою, але колись заспівають і французькою мовою. Національний гімн Канади «О Канаду» існує у двох офіційних варіантах – англомовному та франкомовному. У 1880 році написані слова і музика гімну французькою мовою Адольфом Базилем Рут'є та Каліксом Лавальє. Перший англомовний переклад появився у 1906 році, а в 1908-му гімн отримав свій оригінальний англійський текст Роберта Стенлі Авейра, який не був перекладом з французької. Цікаво, що цей англійський текст офіційно затверджений як канадський гімн лише у 1980 році. Один з перекладів на українську мову звучить так. «О, Канада! Наш дім і рідна земля, любов патріотів у серцях твоїх синів. Палаючим серцями ми бачимо твій схід, справжня північ, сильна і вільна. Звідусіль, о Канада, ми стаємо на твій захист. Хранитиме Бог нашу країну славною і вільною. О Канада, ми захищаємо тебе. О Канада, ми захищаємо тебе. Є своя історія про те, як діти у Тернополі отримали можливість вчити мову цікаво та із задоволенням, спілкуючись зі справжнім канадійцем. Розкаже її телевітамінка, тернопільська письменниця Ірина Мацько. Thank you.
Тарас Малюжинський народився у Канаді і живе у далекому місті Віннипег. Працював вчителем у середній школі, де викладав географію, історію та англійську мову. І мріяв навчати дітей і дорослих англійській мові в Україні, на Тернопільщині, так як саме тут корені його родини – у містах Кременці та Козові. Незважаючи на те, що усе своє життя він прожив у Канаді і у паспорті записаний як громадянин Канади, відчуває себе справжнім українцем. Тарас усе життя вчив українську мову для того, щоб його троє дітей рідну мову українську могли вчити вже з народження. У сім'ї Малюжинських дотримуються усіх українських традицій і постійно цікавляться подіями, що відбуваються на їхній другій батьківщині. Вперше у Тернополі пан Тарас побував у 1974 році, а зустріч з Іриною Мацько дозволила реалізувати своє бажання навчати англійській мові і маленьких, і великих тернополян. Вже 3 роки Ірина Мацько і Тарас Малюжинський віддано працюють як волонтери-добровольці, тобто не отримують за свою роботу гроші, тільки заради корисної справи. Проте отримують набагато більше – любов та вдячність від своїх учнів. Пан Тарас за талант вчителя, а пані Ірина за талант організатора. Для того, щоб твій мозок захотів розуміти незнайому для тебе мову, найкраще оточити його англійською, як найщільніше. Так і відбувалося влітку на уроках пана Тараса. І мультфільми, і фільми учні дивились виключно англійською. Для молодших груп це були більш мультиплікаційні фільми, а старші дивились серйозне кіно. Один з фільмів – «Хлопчик у смугастій піжамі» про трагедію, яка сталася з людьми під час Другої світової війни. I know it's hard, but we're all having to say goodbye to our friends for the time being. Moving? Where to? The thing about being a soldier is that if your country needs you to go somewhere, you'll go. Think of it as an adventure, like in one of your books. Children, look. Our new home. What are you doing? Exploring! No, not at the back! Hello. How old are you? 8. Me too. Why do you wear pajamas all day? The soldiers. They took all our clothes away. My dad's a soldier, but not the sort that takes people's clothes away. Найбільше Валю зацікавив пан Тарас. Адже сам він нагадує справжнього українського козака, героя українських казок та легенд. А який він у реальному житті? Thank you.
мрії і мета можуть бути реалізовані, якщо поряд є небайдужі люди. І якщо ти і сам небайдужа людина, пробуйте і помиляйтесь, пробуйте і ставайте успішними. Тільки той, хто іде, долає шлях. А шлях може бути як до вивчення мови, так і до доброї справи.